Вбивця-педофіл на волі. Ці шокуючі оголошення змусили мешканців Коцюбинського здригнутися. Люди й досі не можуть забути моторошні події трирічної давнини. Розправу над маленьким хлопчиком. Дворічного Дмитрика мертвим у власному ліжечку знайшла його мати. Хочеться, щоб Дмитрик прибіг, але цього не станеться. Поліція одразу затримала нелюда, який позбавив дитину життя. Колишнього співробітника МВС Олександра Балакірєва, відчима малого. В день, поки дружини не було вдома, він жорстоко побив названого сина. А перед тим, шокували експерти, ще й зґвалтував. Докази нібито беззаперечні. Але на суді чоловік тримався зухвало і всі звинувачення відкидав. Ніяких моїх слідів там немає. А хто це зробив? У жовтні минулого року Олександру Балакіреву нарешті виносять вирок – 10 років позбавлення волі. А вже за 2 місяці його бачать у Коцюбинському за чашкою кави з товаришем. Він як і дедок, отак, капюшон, очки такі темні, і все, пройде, побіг у квартиру, мама вже двері відкрила, все. Ховається, там же він не може, де зробив це. Бо люди сказали, ми до суда тебе не допустимо. Ми тебе розорвемо на клочі за такого пупсика, ребіночка. Але як таке взагалі можливо? Невже засуджений просто втік із-за ґрат? Ви лише послухайте. Чоловіка, визнаного винним у загибелі дворічного хлопчика, на волю випустив суд. Дивуєтеся, як 10 років стиснулися до 3,5, а от адвокат засудженого формулу знайшов. Математика проста. Згідно із законом Савченко, термін у слідчому ізоляторі рахується вдвічі швидше. Тож 3,5 множимо на 2, отримуємо 7. І, о диво, ця цифра магічним чином перекриває 2/3 призначеного покарання. Додаємо зразкову поведінку, сумлінну працю і отримуємо рішення Шевченківського суду столиці про умовно-дострокове звільнення. У в'язниці засуджений навіть не був. Відсидівся у київському слідчому ізоляторі. Неправильно був засчитан срок, тому що для освобождення условно-досрочного необхідно, щоб він фактично відбув 2/3. Трудовая деятельность. Он якобы показал успехи и свое исправление в том, как он работал на территории СИЗО. На территории СИЗО работать невозможно, там нет никаких производств вообще. Характеристика из СИЗО не говорит о том, что он исправился и как-то хорошо себя показал. Она зашла посредством. Мати вбитого хлопчика не отримала ані копійки призначеної судом компенсації. Замість грошей, каже жінка, від колишнього їй регулярно надходять лише погрози. Живи поки спокійно, не створюй проблем своїм людям, не лізь, куди тебе не просять, здоровіше будеш. Більше не відкривай свій вонючий рот, урозуміло чудовище. За голову схопилися і у столичній прокуратурі. Порушень хоч греблю гати. Суд помилково визначив за собою підсудність розгляду цього клопотання, тому що, по суті, ця людина не відбувала покарання в місцях позбавлення волі. Ми просимо суд скасувати незаконне рішення і направити на новий судовий розгляд у суд першої інстанції. Що стосується прокурора, який був присутній на даному засіданні, то наразі оцінку його діям буде надано в межах службового розслідування. А от жителі Коцюбинського відповіді для себе вже знайшли. Вважають, що провернути справу зі звільненням Балакіреву допомогли зв'язки у правоохоронних органах і грошики. На основі чого? На основі дивоті. Правильно. Он хто? Бувший? Ми говоримо оборотень, погона. Судове засідання, на якому Балакірєва можуть повернути за ґрати, ще не призначили. Доти поліцейські обіцяють не спускати з нього очей. Батьки чоловіка живуть у Криму. Сусіди перешіптуються, що він уже спакував речі.